територіальну цілісність. Поговоримо, зокрема, з гостем, який з нами наживо. Василь Богдан, експерт з питань безпеки, генерал-лейтенант. Пане Василю, вітаю вас. Доброго дня. Власне, після ось цих перемов Байдена-Путіна, так, чи варто розслаблятися Україні, що, можливо, війська відведуть і не буде в січні ось цієї ескалації, про яку ми досить гучно і вже тривалий час говоримо. До чого готуватися, на вашу думку? Що ви бачите зараз? Ну, однозначно, Україна не повинна розслаблятися, так як вона розслаблялася останні 2.5 роки при нинішній владі. Навпаки, треба нарощувати свої потужності оборонно-безпекові з тим, щоб стримати і дати відсіч, якщо буде чергова спроба подальшої агресії в глибину України Російської Федерації. Треба однозначно позитивно оцінити те, що ця розмова відбулася між двома президентами на фоні загострення міжнародної напруженості. І як би там не було, розмова краща, ніж постріли в один в одного. Те, що заявили обидві сторони, ми бачимо, воно відрізняється. Але для нас позитивно те, що Сполучені Штати Америки повністю підтримують нас суверенітет і територіальну цілісність, надають нам відповідну політико-дипломатичну військово-технічну допомогу і нарощують її. По-друге, союзники в Європейському Союзі, вибачаюсь за тавтологію, теж нас підтримують. І та розмова, яка відбулася у Байдена напередодні бесіди з Путіним і після, дає такий обережний оптимізм, що не дивлячись ні на які нюанси в Європейському Союзі, симпатиків Путіна, противників Путіна, все-таки вимальовується спільна позиція трансатлантичного партнерства і НАТО в цілому щодо недопустимості подальшої агресії Російської Федерації відносно України. І те, що так обережно сказав пан Саліван про те, що Байден не поступився з жодній позиції стосовно України, і стосовно можливого членства в НАТО, і стосовно того, що Росія повинна відвести війська і зробити деескалацію в цьому регіоні, це дає певні теж нам підстави для оптимізму. Ну і він звернув також увагу на те, що і ви зараз говорите, про те, що результати можна буде спостерігати на відстані певного часу. Чи домовились про щось, чи не домовились. Єдине, що зрозуміло, що, очевидно, все-таки сторони залишились при своїх, але з боку Російської Федерації це була спроба протестувати чинного президента Сполучених Штатів Америки, настільки він може піти на поступки і чи можна далі тиснути, в тому числі і стосовно України. Як на мене, Путін отримав тут досить серйозну відсіч, і я думаю, він подумає дуже сильно з приводу того, чи потрібно далі чинити агресію стосовно України. Пане Василю, вже завтра будуть спілкуватися президент Байден з президентом Зеленським. На вашу думку, з чим повинен так підійти до цієї розмови наш президент? Тому що з лідерами там вже Британії, Італії, так, Німеччини, Франції Байден поговорив, з Зеленським відклав дещо розмову там на день, так? Власне, з чим йти, з якими пропозиціями, якісь нові формати, можливо, пропонувати Байдену бути таким посередником за столом перемовин з Путіним, можливо, якийсь альтернативний варіант Нормандії. З чим йти Зеленському, аби не втрачати ось цю суб'єктність? По-перше, щоб щось говорити про те, про що буде розмова і як буде вести себе наш президент, треба було б знати, яка була позиція української сторони напередодні зустрічі Путіна і Байдена у розмові Зеленського з Блінкеном. На жаль, я, по крайній мірі, не бачив офіційної позиції Офісу Президента і його особисто, про що він хотів би почути від Байдена в результаті цих переговорів і на що Україна в цьому плані наголошувала. З огляду на попередні деякі викрутаси Офісу Президента і глави держави з приводу певних
таких, я б сказав, навіть капітулянських поступок стосовно Путіна, на жаль, я не виключаю якихось таких сумнівних компромісів, на яку хоче піти Зеленський, щоб зустрітися особисто з Путіним і там про щось домовитися. Але про що ви говорите? А про які капітулянські ось такі заяви чи дії Офісу Президента? Після Парижського саміту Нормандії, коли там відводили війська, ви знаєте, що робилося з пунктами пропуску, не перестати стріляти, заборонили стріляти, снайперські, концтайперські групи припинили своє існування і так далі, і так далі. І ми зараз маємо такі плачевні результати із-за цього. Слава Богу, що відновилася та позиція, яка була напередодні, і зараз і відсіч дають, і дають відчути ворогу, що в Україні є чим воювати і як воювати. І майстерність виросла. Тому важко зараз сказати. Хочеться вірити в те, що глава держави і Офіс Президента в цілому стоять на позиції національних інтересів і все-таки будуть доводити до відома наших союзників і стратегічних партнерів позиції про те, що Путін повинен відвести війська, Путін повинен виконувати Мінські домовленості і домовленості в нормандському форматі, перш за все виконувати безпекові параметри цих домовленостей і нарешті звільнити територію України. Тому що зараз ситуація складається так, що всі зусилля спрямовані на те, щоб не допустити подальшої агресії. Так, шановні, війна йде вже 8 років. Україна втратила майже 8% своєї території. Тому позиція стосовно недопущення подальшої інтервенції Росії на територію України повинна бути рядом з позицією звільнення окупованих територій у контексті тих же мінських домовленостей, щоб Україна нарешті постала в межах міжнародно визнаних кордонів. Дякую, пане Василю, дуже, що долучилися до нашого етеру. Василь Богдан, експерт з питань безпеки, генерал-лейтенант, був з нами на зв'язку.